Як українців зараз приймають у Європейському Союзі? Як додаткову робочу силу чи більше соціальний тягар? Абсолютно в інтересах країн ЄС заповнити вакансії, особливо коли йдеться про висококваліфіковану роботу. У нас у багатьох країнах бракує лікарів. Внесок українців не є побіжним, він досить суттєвий. Я був би обережний зі словами, що якщо війна закінчиться, то людям доведеться виїхати. Тому що, ну, деякі з них проживуть в ЄС вже 3-4 роки і налагодять життя. Пане комісаре, минуло понад 2,5 роки з моменту початку повномасштабного вторгнення. Як українців зараз приймають у Європейському Союзі? Як додаткову робочу силу чи більше соціальний тягар? Думаю, вони перш за все люди. Їх сприймають за людей, які прибули з країни, що зазнала агресії, яка досі зазнає агресії та руйнувань, нищення путінською Росією. Тому насамперед їх сприймають за людей, з якими ми маємо бути солідарними. Звичайно, багато українців добре інтегрувалися на ринку праці, тому що тим, хто залишається в ЄС, запропонували можливість інтегруватися, негайно знайти роботу. І багато з них це зробили. Зараз понад 1 мільйон людей працюють у різних секторах. В одних країнах їх більше, ніж в інших, в деяких трохи менше. Але в глобальному масштабі це спрацювало досить добре. Згідно зі статистикою, в Литві 57% українців з тимчасовим захистом уже працевлаштовані. Данія на другому місці 53%, потім Польща 48%. Що ці країни роблять інакше, завдяки чому мають кращий результат? У деяких випадках ми можемо вказати на схожу мову, якщо говорити про Польщу, але якщо Данія на другому місці, напевно, справа не в цьому. Це залежить, по-перше, від зусиль, які докладають різні соціальні служби, щоб допомогти українцям підготуватися до ринку праці. Очевидно, важливо вивчати мову, але це також визнання фаховості. Візьмімо, наприклад, Литву. Литва визнала дипломи лікарів, медпрацівників у сфері охорони здоров'я. Таким чином, вони є однією з небагатьох держав-членів, які визнали такі дипломи. Не всі країни-члени зробили це, принаймні не так швидко і регулярно. Інший момент – ефективність державних служб зайнятості, як вони допомагають українцям інтегруватися на ринку праці. Також догляд за дитиною, адже більшість українців, які приїхали до ЄС, часто є жінками з дітьми, можуть працювати лише якщо є догляд за дітьми. І ось в Данії є дуже добре налагоджена система догляду за дітьми. Тож я думаю, що це частково пояснює відмінності на рівні інтеграції ринку праці. Ви назвали цифру 1 мільйон або понад 1 мільйон. Це щось на кшталт чверті прибулих? Чи половина тих, хто може працювати? Як ми можемо співвіднести цю цифру у відсотках до людей, які прибули сюди? Остання цифра, яку ми маємо, це 1,6 мільйона українців, які були інтегровані на різних ринках праці. Для порівняння, зареєстрованих за директивою про тимчасовий захист наразі 4,3 мільйона. Це дані за 24 вересня. Серед українців багато дітей, є також літні люди. Також у нас є певна статистика щодо українців, які зареєстровані як безробітні. Люди, які хотіли би працювати, але не знайшли роботу або не знайшли можливості працювати. А це трохи більше 300 тисяч. Тому я вважаю, що в глобальному масштабі інтеграція на ринок праці є досить успішною. Що, на вашу думку, є головним викликом для українців? За 2,5 роки багато з них змогли вивчити місцеві мови, але чи залишаються проблеми з визнанням дипломів? Чи був розроблений якийсь спільний підхід європейський до цього? Так, мова завжди є проблемою. У деяких країнах із цим легше, ніж в інших. Другий момент, очевидно, це визнання дипломів. Я щойно згадував Литву в контексті лікарів і медичних працівників. Так відбувається не всюди. Багато країн насправді не йдуть на швидке визнання, і тому ми запустили певну кількість ініціатив. По-перше, щоб полегшити визнання, тому що системи між нашими державами-членами та Україною для дипломів, всіляких кваліфікацій різні.
але відмінності не настільки разючі. Отже, у нас є система порівняння різних кваліфікацій, щоб допомогти державам-членам сприяти цьому визнанню. І я вважаю, що це дуже важливе питання, і я б дуже наполягав на подальшому просуванні цієї системи визнання. Але зазвичай це залежить від країн? Ми, звичайно, розробили пропозиції щодо сприяння, але в деяких державах-членах це легше, в інших складніше, наприклад, для особливо висококваліфікованих професій, як лікарі, хоча у нас у багатьох країнах бракує лікарів. Тож я вважаю, що це те, над чим ми маємо працювати та вдосконалюватися. Ми створили інструменти для полегшення. Доводиться, на жаль, констатувати, що багато українців працюють нижче своєї кваліфікації. Таким чином, існує певна невідповідність навичок. Люди є надто кваліфікованими для роботи, яку вони виконують. Багато це скільки? Половина, третина? У мене немає точних цифр, але я б сказав, що більшість людей все ще працюють на роботах нижчих своєї кваліфікації. Як швидко, на вашу думку, це може змінитися, якщо країни-члени адаптують систему, про яку ви згадали, щодо визнання? То йдеться про місяці чи роки? Робота триває, тому що, зрештою, в Європейському Союзі, в багатьох, або я б сказав, що в усіх державах-членах, бракує робочої сили. І коли я кажу про нестачу робочої сили, у нас дуже часто також не вистачає висококваліфікованих працівників. Тому, коли ми краще застосуємо визнання дипломів, люди помітять, що в їхніх інтересах дати можливість тим, хто має навички, бути інтегрованими на ринку праці на потрібному рівні. Це робота, яка триває. І це, очевидно, в інтересах українців, які в ЄС. Але також абсолютно в інтересах країн ЄС – заповнити вакансії, особливо, коли йдеться про висококваліфіковану роботу. Водночас ми спостерігаємо певні процеси у таких країнах, як Угорщина, коли соціальна допомога більше не надається деяким українцям, які приїхали із західних регіонів, що не так суттєво зачепила війна. Чи відповідає це спільній політиці Євросоюзу щодо надання українцям тимчасового захисту? Директива про тимчасовий захист не має жодних регіональних відмінностей в Україні. До речі, навіть якщо обстрілів у деяких західних частинах України менше, вони все одно є. Нещодавно у Львові, наприклад, були жертви. Така інтерпретація директиви насправді не передбачена. Фактично, якщо українські громадяни захищені цією директивою, це означає, що всі українці захищені. І ви не можете сказати, ну, ви приїхали з території, яка мала лише кілька обстрілів, ви з іншої частини. Такого немає в директиві про тимчасовий захист. І такого не має бути у цій системі. Чи може за це бути якийсь штраф від Європейської комісії? Якщо хтось поскаржиться, може бути якась судова ініціатива. Ви маєте на увазі, ці біженці повинні скаржитися, чи хтось із держав-членів? Що ви маєте на увазі, якщо хтось поскаржиться? Думаю, по-перше, ті, хто вважає, що вони мають право на захист, вважають, що на них поширюється директива про тимчасовий захист. Вони можуть поскаржитися, і ця справа буде розглянута. Чи бачите ви такий розвиток подій, коли деякі країни-члени розглядатимуть зменшення допомоги або класифікуватимуть по-різному регіони? Думаю, що новини, які надходять з України щодня, не дуже хороші. Війна триває і навіть триває жорстокіше, ніж будь-коли. Навіть якщо в інших регіонах інша інтенсивність бойових дій, війна в Україні триває. Бомбардування триває. І, на мою думку, а також це є і загальною політикою країн-членів, ми повинні залишатися з Україною і ми повинні допомагати Україні. Ми маємо проявити повну солідарність. Йдеться не лише про людей, які приїжджають з України, а й загалом про солідарність, щоб підтримати Україну економічно, фінансово, а також у тому, щоб вона мала ресурси, в тому числі військові. Це те, що ми захищаємо. Отже, це також означає солідарність тими, кого українці, які змушені були покидати свою країну, залишали.
Що ж, ми ще маємо їх підтримати. І я думаю, що багато з цих українців, які зараз працюють, допомагають також європейським країнам впоратися із дефіцитом на ринку праці та нестачею робочої сили. Вони працюють переважно в тих секторах, де є серйозна нестача робочої сили, як сектор гостинності, як сектор охорони здоров'я, іноді будівництво. Тож, думаю, в цьому сенсі це також перевага для країн, які приймають. Минулого року, коли ми говорили про переваги, ви сказали, що ніхто не розраховує на якусь вигоду від українців, що йде війна, ЄС допомагає українцям не з метою вигоди. Чи є якісь оцінки зараз, як українці вплинули, особливо на ситуацію з нестачею робочої сили? Ми не маємо точних цифр, щоб сказати, наприклад, що якби жоден українець не приїхав до Європейського Союзу, ми мали б додаткові витрати через брак робочої сили. Але якщо ви подивитеся на різні сектори, де працюють українці, чи то виробництво, чи то будівництво, здоров'я, чи освіта, ви помітите, що внесок українців не є побіжним, він досить суттєвий. Тож я думаю, навіть якщо у нас немає прямих цифр щодо цього, ми дійсно можемо сказати, що внесок у багатьох країнах є досить значним. Тому я б сказав, що ми повинні докладати більше зусиль, щоб інтегрувати українців на ринок праці, щоб дати їм належні можливості працевлаштувати їх на потрібному рівні, також відповідно до їхньої кваліфікації та рівня освіти. Тож це, я вважаю, гарний шанс для них, але це також шанс для країн, які приймають. Якщо говорити про тих людей, які вже працюють, коли закінчиться війна, вони матимуть право залишитися і далі працювати? Чи їх попросять повертатися і працювати в Україні? Думаю, про це рано говорити. Наразі ми продовжили дію директиви про тимчасовий захист до 2026-го. Сподіваюся, у 2026-му ми закінчимо цю жахливу війну і що вона закінчиться позитивно для України. Я був би обережний зі словами, що якщо війна закінчиться, то людям доведеться виїхати. Тому що, деякі з них проживуть в ЄС вже 3-4 роки і налагодять життя. Їхні діти ходять в школу, у них робота. Ймовірно, їхній роботодавець каже, ми хочемо залишити цю людину, бо вона тепер інтегрована у ринок праці. Ви говорили, що Україна хоче повернути людей. І це цілком зрозуміло, тому що великим викликом після закінчення війни і навіть зараз є відбудова України. Тож Україні знадобляться всі таланти, усі люди, щоб працювати над відбудовою. Тож це треба буде обговорювати. Але я був би дуже обережним щодо того, як це буде врегульовано. До речі, зараз ми також перебуваємо в процесі вступу України до ЄС. Тож це також момент, який ми не повинні недооцінювати. Наведу приклад. Я розмовляла з будівельником із західного регіону України і сказала йому, що в Україні може бути багато роботи, коли почнеться відбудова після війни. Запитала, чи збирається він повернутися з Бельгії і, наприклад, працювати на сході України. І він відповів, знаєте, я із Заходу, і якщо я працюю на будівництві далеко від дому, для мене однаково, чи це Схід України, чи Захід Європи, бо я все одно не вдома, але на Заході платять більше. Який вихід може бути в цій ситуації? Це індивідуальний вибір, який люди хочуть робити залежно від їхньої сімейної ситуації, залежно від роботи, яку вони мають тут, у Бельгії чи будь-де в ЄС. Хтось може мати хорошу роботу і хотіти продовжувати працювати в ЄС. Інші можуть хотіти повернутися до родичів в Україну. Тому тут мова про індивідуальний вибір. І на мій погляд, і як я вже сказав, про це рано говорити. Ми маємо бути відкритими та гнучкими. І, звичайно, працювати з українською владою, щоб також сприяти поверненню тих, хто хоче повернутися. Бо якщо ви повертаєтеся, потрібно знайти житло, знайти будинок і таке інше. Це речі, на які люди зважають, особливо ті, хто досить добре інтегрувався. Це також буде викликом. Але, думаю, це також залежатиме від індивідуального вибору, який потрібно певним чином поважати. Звичайно, це індивідуальний вибір, це завжди буде особистий вибір, тому що ви не можете змусити людей, але з іншого боку, чи може бути сформована якась політика? Ви маєте чималий досвід у сфері соціальної допомоги, ринку праці. Як ви вважаєте, чи може існувати якась політика, яка б допомогла та заохотила українців повертатися? На чим Україна має працювати? Це частина планів щодо відбудови – житла, шкіл, інфраструктури, системи охорони здоров'я. Частину цього було зруйновано.
чому люди їдуть з країни. Тому що частина українських міст, частина інфраструктури, енергетичної особливо, але й житла, зруйновані. І тому люди їдуть. Безперечно, коли закінчиться війна, і навіть до цього треба відбудовувати, допомагати Україні засобами, які ми надаємо для відновлення цієї інфраструктури, а також створювати робочі місця. І це ще один аспект. Українці, які повернуться, захочуть мати роботу, і саме хорошу роботу. Тож це також стосується економічного розвитку України. Але тут я досить оптимістично налаштований. Думаю, що в цій країні багато дуже хороших людей, кваліфікованих спеціалістів. І ми бачимо сміливість українців, а також здатність до інновацій у таких секторах, як IT та інших високотехнологічних галузях. Тож я вважаю, що після закінчення війни Україна має досить хороші можливості розпочати або відновити дуже позитивний економічний розвиток.